Участь у чемпіонаті беруть 30 шахістів з Миколаєва. Серед них – 8-річний Артем Семеряков. Говорить, хоче виступити на турнірі якомога краще, аби розвиватися у цьому спорті. Я хочу набрати як можна більше балів, щоб були шанси набрати якийсь більше розряд. Артем Семеряков зараз має 4-й розряд. Каже, у шахах любить будувати стратегію. Мені подобається комбінації різні там робити, паски якісь. 10-річна Заруї Матевосян приїхала з Харкова. Займається шахами 6 років. Для неї це другий чемпіонат України. Говорить, знає, за рахунок чого може досягти успіху на турнірі. У мене цілі, щоб я посіла перше місце і зіграла вдало, за рахунок того, що я працювала вдома і буду уважна і впевнена у собі. Миколаїв 30 років приймає цей чемпіонат, каже головний суддя змагань Руслан Хамзін. Тобто це велика довіра Федерації шахів України. І щоразу ось такий він масовий і величезний за значенням. Тому що діти – це початковий вік. Вони тут підвищують свій шаховий рівень, зустрічаються зі своїми друзями, грають. Взагалі, це доволі таки цікаве видовище. Щоб потрапити до фінальної частини чемпіонату, шахісти проходили відбірковий цикл, змагалися у чемпіонатах своїх областей. У кожній області проходить чемпіонат у цьому віці, і переможці мають право на участь у цьому чемпіонаті. А також з областей може брати участь майже будь-який шахіст, який подасть заявку заздалегідь, зареєструється і братиме участь у цьому турнірі. Рівень спортсменів, які беруть участь у цьогорічному чемпіонаті, досить високий, говорить головний суддя змагань Руслан Хамзін. Хочеться сказати, що на турнірі грають у такому віці два кандидати у майстри спорту вже. Це багато про що говорить. Тобто рівень гри виріс. Дуже багато першорозрядників, другорозрядників. І один безрозрядник приїхав з Кіровоградської області до нас. Ось така географія турніру. І я думаю, що буде захоплююча боротьба. Чемпіонат складається з 3 дисциплін – класичні шахи, швидка гра і бліц. Класичні шахи – це такий тривалий турнір. Кожному учаснику близько 5 годин дається на гру. Тобто довго. І тому є час скласти гарний план, є як би порозмірковувати над якимись новинками, над якимись задумками тренера, показати свою силу, підвищити свою майстерність, як кажуть. Тому це такий тривалий турнір. Швидкі шахи – цей турнір проходить у один день. Граються 9 партій поспіль швидко, за 10 хвилин, які даються учаснику на партію. І потім бліц. Це зовсім швидко, 3 хвилини. Протягом 2 годин визначається чемпіон України у цій віковій категорії. Чемпіонат триватиме до 12 травня. О 14 годині відбудеться церемонія офіційного закриття змагань. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.